На початку хочеться сказати, що наш навчальний заклад вже четвертий рік поспіль приймає активну участь у реалізації програми інноваційного освітнього проєкту «Я дослідник». Свою роботу я почала зі знайомства з нормативною базою проєкту «Я дослідник». Вивчення теоретичних питань, а також участі у шкільних заходах в рамках цього проєкту, тренінгах, майстер-класах та засіданнях університету «Вчитель 21 століття» апробації посібників серії «Я дослідник». Минулому ж році було створено і реалізовано власний проєкт «Модель космічної станції». В рамках цього проєкту діти були поділені за командами, де кожній команді треба було виконати певне дослідження. Для того, щоб спланувати дії кожної з команди, дітям було запропоновано три ключові запитання, такі як з'ясувати, що таке НАСА та чим займається дана організація. Навіщо необхідно людству космічні станції? Та за допомогою яких матеріалів можна побудувати модель космічної станції проєкту «Ланцет» із дотриманням пропорцій. Для того, щоб отримати відповіді на дані питання, діти досліджували сайт НАСА, грали в онлайн-ігри, за допомогою яких могли подивитися алгоритми дій передачі даних космічними роботами. Також діти до мобільних додатків зверталися, могли у реальному часі спостерігати за землею з супутників, відеосупутників. Так, наприклад, група екологів виконувала спостереження впливу газів на виснаження озонового шару планети та вплив пожеж на екосистему. Біологи ж, в свою чергу, досліджували життя рослин в океані та вплив сезонних вливань на фотосинтез. І все це діти робили за допомогою статей, відео та фото з супутників. Для конструювання ж власної моделі учням було запропоновано взяти за основу фото моделі космічної станції Landsat, а матеріалом – лего-конструктор. Задачею учнів було дотримання точного відношення об'єктів стосовно один одного. А так як деталь полум'я в Лего має чітко розмір 6 см, то учням довелося інші пропорції виконувати, відштовхуючись саме від цих вимірів. Учні представили свої наробки за допомогою презентації. Даний проєкт був опублікований у збірці STEM світ інноваційних можливостей реалізації програми інноваційного освітнього проєкту «Я дослідник» у 2020 році. В цьому ж році реалізується STEAM проєкт «Паралельні та перпендикулярні прямі». Аналогічним способом діти були поділені за командами, і кожна команда повинна була виконати своє дослідження. Починали ми роботу з того, що зустрічалися з учнями онлайн за допомогою сервісу Google Meet, де з'ясували, що таке паралельні та перпендикулярні прямі, як за допомогою креслярських приладів можна побудувати такі прямі. Далі учні отримали завдання за допомогою засобів цифрових технологій виконати розмальовку. Треба було відшукати паралельні і перпендикулярні прямі і створити власний малюнок відповідно завданню. Учні, поділені за командами, мали такі дослідження. Одна з команд, наприклад, шукала в побуті предмети, що допомагають при побудові паралельних і перпендикулярних прямих. Інша ж команда відшукувала паралельні і перпендикулярні прямі в архітектурі нашого міста Запоріжжя. Свої дослідження вони представляли у виді презентації. Команда біологів вже відшукувала такі прямі у природі Запорізького краю. Свої дослідження вони представляли за допомогою фотокарток. Творча ж група досліджувала різні види прямих в світовому живописі. І в результаті такої роботи учням треба було створити власні зображення, де за допомогою креслярських приладів треба було відобразити
паралельні та перпендикулярні прямі. А також з допомогою лего-конструктора моделювали паралельні і перпендикулярні прямі. На цьому мій виступ закінчується. Я хочу побажати всім натхнення та власних розробок. В рамках проєкту «Я дослідник» у колегіум ЕЛІТ регулярно організовуються засідання чотирьох університетів «Вчитель 21 століття». Університет відрізняється від творчої групи тим, що вчителі один для одного проводять навчання за різними факультетами. Представники факультету інновацій в освіті шкільного університету проводять відкриті уроки, тренінги, майстер-класи та діляться досвіду спроваджені STEM-технології у власній професійній діяльності. Моє практичне знайомство з напрямком STEM розпочалося в минулому навчальному році з участі у всеукраїнському проєкті «Інженерний тиждень 2020». Організаторами заходу було надано готові розробки, які треба було лише реалізувати на своїх уроках. Здобувачі освіти з великим задоволенням виконували творчі завдання, активно працювала команда. З 2019 року я розпочала працювати над власними STEM-проєктами і сьогодні пропоную два з них, які були реалізовані з учнями 7 класу. Перший STEM-проєкт та лімінація дифузії. Завдяки цьому проєкту учні змогли дати відповіді на наступні запитання. Чому ми відчуваємо приємний запах? Чому розчиняється сухар чаю, яким чином відбувається забруднення повітря і атмосфери. Реалізація цього проєкту складалася з двох етапів. Перший етап – це поділення на команди. Перша група отримала завдання. Необхідно було дослідити залежність швидкість проходження дифузії рідини від температури та також, використовуючи цифрові технології, дослідити цей процес. Друга команда отримала завдання дослідити залежність швидкості проходження дифузії у звичайній та газованій воді при однаковій температурі. І третя команда отримала завдання перевірити процес дифузії у газах. Також потрібно було обчислити, скільки приблизно молекул можна розмістити вдовж відрізка завдовжки 0,2 мм. Після отриманих завдань учні почали робити експерименти, досліджувати спостережені явища, робити висновки і навчитися пояснювати це. Після чого був другий етап. Учні вже презентували свої роботи, вони вели дослідження та захищали свої проєкти. Кінцевим етапом цього проєкту була виставка учнівських робіт. Другий STEM-проєкт – це «Подорожуємо разом Львів, Берлина, Україна». Для цього учням також потрібно поділитися було на групи. Їх було всього 4. Перша група отримала завдання – прокласти оптимальний маршрут з Запорізької області до Львівської області, порахувати кількість областей, які потрібно було перетнути, та у кожній області з обраного маршруту знайти інформацію про вчених або про відкриття, які були пов'язані з фізикою. Друга команда отримала таке завдання. Знаходячись у місті Львова, їм потрібно було обрати пам'ятки, які вони хотіли б відвідати, та прокласти оптимальний маршрут між ними, порахувати середню швидкість їхнього руху, якщо вони йшли пішки, або користувалися міським транспортом. Третя команда отримала завдання – складання продуктового кошика. Необхідно було обрати з запропонованих продуктів, які водії взяли з собою у подорож, порахувати витрати на ці продукти і дізнатися про користь цих продуктів для організму дитини. І четверта модель, четверте завдання – це модель проєктора для смартфона. Вона була зроблена для того, щоб учні могли ділитися своїми світлинами, які вони зробили під час подорожі.
Після цього учні презентували свої роботи. Отже, впровадження системи освіти в освітній процес дозволяє сформувати в учні найголовніші характеристики, які визначають компетентність випускника, майбутнього фахівця і дає принципову нову модель природничо-математичної освіти з новими можливостями і результатами як для вчителів, так і для учнів. Дякую за увагу. Намагаюся не обмежувати здобувачів освіти власними шкільними заходами, а долучаю їх до інших STEM-проєктів. В минулому навчальному році разом з креативною командою 7-х і 9-х класів ми брали участь у Всеукраїнському STEM-тижні. Ми презентували творчі роботи до Всесвітнього дня джинсів 29 квітня. Що ми робили на цю тему? По-перше, діти уявили себе в ролі журналіста, брали інтерв'ю своїх однокласників, запитували в них, куди ж можна носити джинсове вбрання і чи подобається воно дітям. Далі ми створювали поезію на джинсову тему. Цитую. Ті самі джинси. Бабки літають вечором літнім, я надягаю джинси блакитні. Два візерунки, сині кишені, кращі з дарунків, рада дощему. Роки минають, я вже доросла, інше вдягаю в школу і в гості. Тісні спідниці, сукні, мов з балу, ті самі джинси десь заховала. З ними пригоди, осінь і літо, запах природи, звичка радіти, в них мої ноги стежки долали. Йшли скрізь пороги, шкоди не знали. З моря каміння там у кишеньках перше проміння дві карамельки. Я не забуду ці свої джинси, в них моє чудо, світле дитинство. Автор даної поезії – Баженова Юля, учениця 9 класу. Також ми з дітьми створювали власний дизайн джинсів, писали хайку на джинсову тему та малювали ілюстрації на тему «Сучасна леді в джинсах». На початку 2020 року ми з дітьми долучилися до всеукраїнського проєкту, який називався «Інженерний тиждень 2020». Організаторами заходу було надано готові розробки, які треба було лише реалізувати на своїх уроках. Учні підхопили цю ідею і з великим задоволенням виконували всі запропоновані завдання. Зробили дуже багато власних відкриттів. Це і рука-маніпулятор, і дослід, як функціонує наше серце, та багато інших. Вже понад 2 роки я плідно працюю над формуванням STEM освіти школярів і хочу розповісти про 2 STEM-проєкти, які ми зробили з дітьми. Перший STEM-проєкт називається «Коли Асоль чекала Грея», за творчістю Олександра Гріна «Пурпурові вітрила». Даний проєкт ми реалізували з учнями 7-х класів. З чого ми починали нашу роботу? Звичайно, з ознайомлення творчого та життєвого шляху письменника та з прочитання художнього твору. Ми з дітками продумали, які STEM-продукти можна виготовити, зробити за даним твором. Кожен учень самостійно обирав те, що буде робити. І на виконання даного проєкту у нас пішло з дітками 2 тижні. Що ж ми зробили? Ми створювали ілюстрації до твору «Пурпурові вітрила», писали листи головним героям. І лист головному герою зайняв перемогу у журналі «Зарубіжна література в школах України», квітень 2020, «Король Ліза» посіла 1-е місце. Хочу відмітити, що на обкладинці журналу малюнок учениці нашої школи Яковлєвої Каті. Також ми з дітками придумали фотоконкурс. Перед вами дівчатка в образі Асоль. Олександр Грін говорив,
Я зрозумів одну нехитру істину. Вона в тому, щоб творити так звані дива своїми руками. От і ми вирішили створити дива своїми руками. Зробили кораблики з найрізноманітніших матеріалів. Наприклад, Іван Гуназа розробив цілий механізм, завдяки якому кораблик рухається самостійно. Настя Ткаченко, як справжня господиня, вирішила зробити кораблик їстівним. Дитина спекла торт-кораблик та пригостила ним всіх своїх однокласників. Алінка Мащенко створила картину за прочитаним твором. Потім ми зробили з дітками виставку творчих робіт у школі. А ось семикласники зі своїми шедеврами. Також написали твори про здійснення мрії та про дива, які творить справжня людяність. Створювали інтелектуальні карти для ознайомлення з біографією письменника. Наступний STEM-проєкт, який ми створили з учнями 9 класу, називається «Світ Нори» за творчістю Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Даний проєкт був надрукований у збірнику «Я дослідник. Київ-2020». Які ж продукти STEM ми виготовили? Пандбуки на тему «Життєвий та творчий шлях Генріка Ібсена», лялькові будиночки. Створювали макети лялькових будиночків. І задача дітей була не просто створити макет, не просто будиночок, а розповісти про той дім, у якому б хотіли діти жити в майбутньому. Розповісти про свою майбутню родину, яка вона, які звичаї, традиції, які стосунки в їхній родині. Відвідали майстер-клас «Розпізнаємочі справжні документи та гроші» на базі юридичного факультету класичного приватного університету. Провели фотоконкурс «Мій улюблений персонаж твору «Ляльковий дім», дівчатка в образі головної героїні Нори, хлопчики в образі Торвальда. Хочу сказати, що деякі діти розкрилися в цих проєктах. Вони показали, наскільки вони творчі, наскільки вони талановиті. І неважливо, який рівень навчальних досягнень має учень. Головне – це бажання. Бажання займатися дослідницькою діяльністю. А завдання вчителя – створити умови для успішної, творчої діяльності учнів. Рекомендую впроваджувати STEM-освіту на уроках. Дякую всім за увагу.